Днями ми показали сюжет про стан доріг в Гостомелі. Цього разу мова йтиме про бездоріжжя, що знаходиться по вулиці Центральній. Чому на дорогах Гостомеля люди трощать свої авто і в той же час за кошти Ірпінської ради кладуть дорогу до житлового комплексу «Авіатор», який належить колишньому голові Ірпеня Володимиру Карпулюку. Про це далі. 11 година. Рух по вулиці Центральна в Гостомелі інтенсивний. Водіям доводиться їхати по глибоким ямам, адже в години пік через потік машин діри неможливо об'їхати. Автовласники не стримують емоцій. Слов нема. Добрих геть нема. Ніяких. Зовсім. Тільки може такий шматочок, і щось вони почали робити, і нічого вони толком не можуть зробити. Не зрозуміло чому. Ну, завжди погана дорога, звісно, достає. Зрозуміло, неприємно на хорошій дорозі їхати, на поганій – погано. Дорога в жахливому стані. Почали кусочок робити, а ось тут, взагалі, минулого тижня зрізали кусок, накидали там і все. Ця вулиця знаходиться на території Гостомеля, але на отриманні в Ірпені. В такому катастрофічному стані вона уже близько 3 років. На її капітальний ремонт треба 2 мільйони гривень. В Ірпені проєкт ремонту вже давно є, але грошей на це немає. Зараз Ірпінська міськрада намагається передати проблемну вулицю на баланс Гостомеля. Але тут без ремонту центральну приймати не хочуть. Гостомельською селищною радою готується претензія до Ірпеня стосовно усунення недоліків, які були виявлені комісійним обстеженням даних будівельних об'єктів. Після того вже Ірпінь або ж усує дані недоліки, або з наявними недоліками буде намагатися передати нам на баланс. Тим часом на будівництво доріг до будинків ірпінських депутатів та житлового комплексу Володимира Карплюка «Авіатор» гроші в Ірпінській міськраді знайшлися. Наразі активні роботи тут припинились, проте від планів будівництва дороги до приватного ЖК за бюджетний кошт ніхто не відмовляється. Оксана Мосенко, Богдан Ляховець, інформаційна агенція «Погляд».